Упаковка вражає своєю простотою. Ані складу препарату, ані жодної детальної інформації про виробника. Більш того, продукція виявляється навіть не сертифікована. При цьому вільно продається та ще й нав'язливо рекламується. Ось так. Взагалі нічого не приймайте, от тільки цей препарат спасе вашу життя. Ім'я відомого медика аферисти цинічно використали. Жодних подібних рекомендацій він не давав. Але шахраїв це не зупиняє. Вони й далі прикриваються фотографіями та фейковими порадами лікарів. І кажуть, що навіть провідні кардіохірурги країни схиляють голови перед дивовинаходом анонімних фармацевтів. Таким собі екстрактом лохини. Лише 9 крапель на добу протягом місяця і ви зцілені навіки. Щоправда, ціни на препарат кусаються. Щонайменше 350 гривень за один флакон. Замовити ж ці дорогі ліки можна виключно в інтернеті чи телефоном. Основне средство составляє екстракт голубій кислі, вважається собі багато антиоксидантів, флавоноїдів, вітамінів і мікроелементів. Виготовляється не тільки з плодів, але й листя голубіки. Так, може, черніку просто їсть треба, голубіку? Вряд ли, ну кому. Що ж то за цілюща рідина? Чи безпечна вона взагалі для здоров'я? В лабораторії «Укрметр-тест стандарту», куди ми здали зразки на пробу, просто приголомшують результатом аналізу. Ісследування показали, що голубіка там відсутствує повністю. Це пустишка, це крашена вода. Ні о яких полезних свойствах речі йти не може. Ну, купите ягоди, тобто, в цей їжте ягоди, так хоч і известно буде, що хоч якась польза. А тут віддати такі сумасшедші гроші просто за крашену воду. Уявіть, 30 мл фарбованої води за 350 гривень. Виявляється, нас нахабно дурять і обдирають наче липок. Будьте осторожны, от моего имени может рекламироваться не очень безопасная продукция, вы будете это принимать, но что там в составе и что внутри, вы можете просто откровенно отравиться. А що ж поліція, яка мала б шукати нахабних шахраїв? Вочевидь, правоохоронцям навіть говорити про це ліньки. Надзвичайні новини чекають на відповідь уже 3 тижні. А тим часом усе нові жертви клюють на гачок аферистів і віддають останні гроші за фарбовану воду, бо сподіваються повернути втрачене здоров'я.